8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні Парія розгляне оскарження повноважень російської делегації. Його одразу за двома процедурами ініціювали Україна та Грузія. Голова української делегації Володимир Ар'єв оскаржив рішення за процедурними підставами. Він оголосив, що повноваження російських парламентарів є сумнівними, адже їх обирали серед іншого і шляхом протиправного голосування на території анексованого Криму. Оскарження ініціювала і представниця делегації Грузії Ніно Гугуладзе. Вона підкреслила, що Росія і далі систематично не дотримує своїх зобов'язань. Нагадаю, сьогодні у другій половині дня набувають чинності повноваження російської делегації. За словами її очільника, росіяни прийдуть до сесійної зали ввечері на голосування за генерального секретаря Ради Європи. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін закликає країни Великої Двадцятки тиснути на Росію, щоб та звільнила українських моряків. Клімкін зазначив, 25 червня напередодні сплив термін, відведений Росією Міжнародним трибуналом ООН для реагування на його рішення і звільнення українських моряків. Саміт G20 розпочнеться у японській Осаці за два дні. Війна на Донбасі не зникла. Це підтверджує арт-інсталяція «Залізний трон українського сходу», яку напередодні встановили у Києві. Скульптуру створив волонтер Денис Буштець у прифронтовій зоні під Донецьком. А зроблена вона з уламків підбитої ворожої військової техніки, а також снарядів, кулеметних стрічок. У місті трон пробуде кілька тижнів, щоб нагадати киянам, що війна близько. США виділять Україні 4 мільйони доларів на підвищення безпеки військових складів. Відповідний меморандум підписали американські та українські уряди. Документ завірили помічник держсекретаря США з військово-політичних питань Кларк Купер і виконувач обов'язків директора Департаменту міжнародної безпеки МЗС України Руслан Німчинський. У Держдепі також нагадали, що загалом з 2004 по 2018 рік для подолання проблем великої кількості зброї та боєприпасів в Україні, які у спадок залишилися від СРСР, Вашингтон інвестував майже 40 мільйонів доларів. Передвиборні перипетії. До одного з київських судів надійшов позов із вимогою відхилити реєстрацію Юрія Бойка як кандидата в депутати. Розгляд справи тривав довше 6 годин, яке рішення ухвалив суд, знають наші кореспонденти. 9 година вечора, вівторок. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва починає розгляд позову Вікторії Слободенко щодо відмови Юрію Бойку у реєстрації на дострокових парламентських виборах. Підтримати лідера на засідання суду прибули однопартійці. Я вважаю, що все, що зараз відбувається, це політичні репресії і тиск на опозиційну платформу «За життя». Нічим іншим пояснити дані кроки не можна. Ніякого юридичного підґрунтя для цієї юридичної рейдерської атаки на опозиційну платформу «За життя» її немає. Тільки так. У своєму позові опоненти Юрія Бойка наполягають, мовляв, те, що він балотується за списками опозиційної платформи «За життя», є незаконним. Та сторона захисту одразу спростовує усі звинувачення. Представник позивача в даному випадку, можливо, грає на засоби масової інформації, що їм нібито щось не надано, не показано, не розцінено, недоцінено і так далі. Ну, це виключно їхня вина в цьому, вони самостійно знали, подаючи даний позов. Згодом позивач просить відкласти розгляд справи хоча б на день. Суд відмовляє і призначає двогодинну перерву на додаткове ознайомлення з матеріалами. Представники опозиційної платформи «За життя» впевнені, позивач затягує час, аби відтермінувати поразку. Сам іск і його появлення – це, по суті, зговор олігархів, груп по інтересам на сьогоднішній день. Ми усматриваємо в цьому не просто зговор, а намірення препятствувати, намерениями исключить возможность участия в выборщей кампании оппозиционной платформы «За жизнь» и конкретно ее лидеров, в том числе Бойко Юрия Анатольевича. Після обговорення справи по суті та дебатів сторін суд видаляється у нарадчу кімнату. Лише о 3-й годині ночі повертається із рішенням. Позов Вікторії Слободенко відхилити. Я хочу поздравити всіх з побєдою закону, здравого смисла, справедливості. І сказати, що сьогодні побіділи, перш за все, українці. Побіділа Україна, яка буде мати на цих виборах опозиційного лідера Юрія Бойка в качестві першого номера списка
оппозиционной платформы «За жизнь». Все аргументы наших оппонентов были признаны несостоятельными. Как вы знаете, таковыми аргументами наши оппоненты пытались представить якобы несоответствие требованиям закона порядка выдвижения Юрия Анатольевича Бойко в кандидаты в депутаты, каких-то недостатков протокола съезда нашей партии о выдвижении кандидатов. Тепер у позивача є два дні, щоб подати апеляцію до Верховного суду, та захисники Юрія Бойка впевнені, висновок апеляційного адміністративного суду навряд чи вдасться оскаржити. Сергій Ружицький, Лариса Зубенка, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Уже кілька поколінь у селі Нересниця на Закарпатті чекають на нову школу, яку їм обіцяють звести. І всі ці роки діти навчаються у старій, без спортзалу і навіть туалету. Чому так, поцікавилася Мар'яна Мартин. Звісно, я б хотіла, щоб я заходила в клас, а там сиділи мої однокласники на нових партах. І вже не перший рік школярі Нересниці, що за сотні кілометрів від Ужгорода, мріють про нову школу. Уроки в селі проходять у будівлях колишнього гуртожитку та садочка. Батьки нарікають, приміщення в жахливому стані. Тут перил нема. Як вони тут будуть? От подивіться на кришу, там взагалі, коли сніг, там буде сусулька, там взагалі висить без. Ми не знаємо, боїмося, як то все буде. А першачків цьогоріч багато. До школи підуть 80 учнів. Сидіти їм доведеться по троє за партою, бо класи тісні. Цей клас зроблений із приміщення завідувача дитячого садочка, ось постелі видно, оце розділу. Кабінет завідувача дитячого садочка, це був кабінет медичної сестри, тут був коридорчик. Навіть якщо розтягнути руки, то ми не можемо поміститися. У школі немає спортзалу, а туалети взагалі на вулиці. Новий навчальний заклад в селі почали зводити ще у 90-х роках минулого століття. Та вийшов справжній довгобуд. З 94-го року за кошти держави звели три поверхи головного корпусу. Майже добудували спортзал, проте невдовзі фінансування забуксувало. Не було поставлений дах. Атмосферні впливи, фактично пішло руйнування цегли. Останні 7 років будівля заростає чагарниками. Кілька приміщень довелося розібрати. Для завершення робіт бракує більше 20 мільйонів гривень. У Закарпатській адміністрації все ж сподіваються на підтримку держави. Районна адміністрація подала документи на адміністрацію, на наше управління капітального будівництва, проектну кошторисну документацію, для того, щоб її відкоригувати до теперішніх цін, і наступного року вона буде подаватися на конкурс проєктів Державного фонду регіонального розвитку. Скільки часу піде на добудову школи – невідомо, бо попереду ще паперова тяганина. Коли вона завершиться, чиновники не кажуть. Та, схоже, поспішати вони не збираються. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Грузії поновилися протести. Напередодні ввечері близько 2000 людей прийшли під стіни парламенту. Вони і далі вимагають відставки міністра внутрішніх справ Грузії Георгія Гахарії через силовий розгін демонстрації у ніч проти 21 червня. Нагадаю, протести спалахнули 20 червня через виступ у місцевому парламенті російського депутата, члена комуністичної партії Росії Сергія Гаврилова. Після цього спікер грузинського парламенту Іраклій Кобахідзе оголосив про свою відставку. Екс-президента Вірменії Роберта Кочаряна взяли під арешт утретє. Так постановив апеляційний суд Вірменії, скасувавши попереднє судове рішення щодо звільнення з-під арешту 18 травня. Колишнього президента звинувачують у насильницькому поваленні конституційного ладу, зокрема, введенні військ до Єревана в 2008-му, що призвело до загибелі мирних жителів. Кочарян усі звинувачення відкидає. Новою речницею Білого дому стане Стефані Гришин. Нині вона прес-секретарка першої леді Меланії Трамп. Про це дружина президента Сполучених Штатів сама повідомила у Твіттер. Стефані Гришин візьме на себе обов'язки речниці Білого дому з 1 липня, замінивши на цій посаді Сару Сандерс, яка звільняється наприкінці червня і планує балотуватися в губернаторки Арканзасу. У берлінському зоопарку рятують від спеки тварин. Для слонів влаштували прохолодний душ. Таким велетням цими днями неабияк кепсько, адже кожен випиває до 100 літрів води на добу. Один зі слонів вирішив повеселитися, вирвав шланг і заходився обливатися водою. Для менших мешканців звіринцю підготували улюблену їжу, фрукти, молюски та комахи у кризі. Пінгвіни ж перебували спеку у спеціальному приміщенні з температурою холодильника від 6 до 9 градусів. Найхолоднішому місці у зоопарку.
І наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.